Незважаючи на те, що після Другої світової війни минуло більше ніж півстоліття, й досі трапляються випадки знаходження боєприпасів або предметів, які зовнішнім виглядом схожі на міни, гранати, снаряди та бомби. 30 березня працівники Смілянського райвідділу управління ДСНС України в Черкаській області завітали до учнів Березняківської школи з бесідою на тему «Обережно вибухонебезпечні предмети». Рятувальники розповіли, що саме відноситься до вибухонебезпечних предметів та місця, де їх можна виявити найчастіше, та як діяти у випадку їх виявлення. Також учням повідомили телефони екстрених служб, куди потрібно телефонувати, виявивши підозрілий предмет. Під час проведення заходу школярів зацікавила спеціальна аварійно-рятувальна машина «САРМ-Л». Рятувальники із задоволенням продемонстрували обладнання автомобіля та розповіли його призначення. Наприкінці заходу учням роздали інформаційні пам'ятки.